За три місяці зимових наступальних дій російської армії окупанти піднесли сюрприз Путіну. Вони встановили рекорд із втрат. Потери великі, там по танкам 543 танки вже потеряли, по бронемашинам різних класів вже майже 18 тисяч і так далі. Для оцінки періоду було взято цикл із листопада 23-го року до кінця січня 24-го, тобто три місяці бойових дій. Хоча можна казати, що початком наступу став штурм Авдіївки 10 жовтня. Але все-таки в листопаді активізація окупаційних військ відбувалась по всій лінії боєзіткнень на сході і частково на півдні. Отже, втрати російської окупаційної армії з листопада 23-го по січень 24-го склали особовий склад 85 тисяч вбитих, танки 1100 одиниць, БМП майже 2 тисячі, ствольна артилерія теж майже 2 тисячі, реактивні системи залпового вогню 130 одиниць, автомобільний транспорт 2,5 тисячі, різна спецтехніка 443 одиниці, ППО 100 одиниць та авіація 11 літаків. Перший основний сигнал, це публікація була розміщена на шпальтах американського видання. Отже, ми маємо розуміти, на яку аудиторію в першу чергу спрямована ця публікація. Як на мене, це абсолютно дорослий, такий раціональний розбір тих здобутків, які досягла українська армія за ці два роки повномасштабної російсько-української війни. І пропозиція, така собі дорожня карта, в який саме спосіб має діяти українське військо, щоб здобути ту саму амріяну перевагу та перемогу на полі бою. Адже насправді викликів перед Україною зараз стоїть чимало. Це і питання обмежених ресурсів, це і розуміння того, що ворог не збирається поступатися своїми планами, і він все ще марить тим, щоб знищити Україну як державу, а українство як складову спільноту народів світу. Це і розуміння того, що ворог має чимало ресурсів для реалізації цих місій. Це і розуміння того, що зовнішньополітичні процеси та внутрішньополітичні процеси так само впливають на перебіг бойових дій безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Ви згадали про ресурси, ну розуміємо, що йдеться і про живу силу, і про відповідні засоби – артилерійські, ракетні і так далі за списком. Отже, цього разу головком Залужний доволі обережно окреслював наші потреби. З другого боку, розуміємо, що в Пентагоні і так, я думаю, здогадуються, чого нам треба найбільше. Щодо обізнаності наших західних партнерів, то ми маємо розуміти, що публічні заходи, які ми знаємо під назвою «Рамштайн», до речі, нещодавно відбувся вже 18-й за переліком «Рамштайн», зустріч представників ще на вище 50 країн світу, які є донаторами і забезпечують певні військово-технічні потреби українських сил оборони. Ці зустрічі публічні передує відповідна робота на рівні технічних груп. Зазвичай ця робота закінчиться узгодженням загальної позиції, там підсумкового комюніке, яке стає публічним в результаті вже безпосереднє проведення того самого «Рамштайну». Але потреби українського війська нагальні, середньострокові та на далеку перспективу, вони очевидні для усіх учасників процесу, який ми знаємо під назвою «Рамштайн». А отже, очевидно, що наші західні партнери розуміються і на тому, що в Україні бракує. Критично бракує артилерійських снарядів, далекобійних ракет, якими ми спроможні будемо поцілювати не лише по ворожих військових об'єктах на тимчасово окупованих територіях нашої країни, а й так само по території європейської частини Російської Федерації, бо це насправді важливо. І на це абсолютно прозоро натякає наш головком Валерій Залужний. Адже абсолютно очевидно, що нам потрібно руйнувати ворожу військову інфраструктуру оборонно-промислового комплексу Російської Федерації, а також об'єкти критичної енергетичної інфраструктури Російської Федерації, які так само працюють на певні здобутки та можливості російської окупаційної армії. Тобто ці тези, які є публічними внаслідок публікації в форматі видання CNN, це
чіткий сигнал нашим західним партнерам, що не треба зволікати, що є у українського військового керівництва абсолютно чітке розуміння ситуації, є чітка така собі дорожня карта, як досягти нам омріяної мети, і для того нам потрібні ресурси. Звісно, що певною мірою ми розраховуємо на власні здобутки та можливості. Звісно, що ми абсолютно раціонально оцінюємо промислові та технічні можливості наших західних партнерів, про це генерал Залужний абсолютно відверто говорить. Але, навіть незважаючи на такий непростий стан щодо військово-технічної підтримки українського війська, в тому числі пов'язаний з певними буремними, скажімо так, політичними процесами, які відбуваються в країнах-партнерах України, тим не менш ми маємо змогу, маємо варіанти задіяння українського війська з урахуванням тих ресурсних можливостей, на які ми тут і зараз можемо розраховувати. Я думаю, що не просто так свого часу профільний заступник міністра оборони України генерал Іван Гаврилюк наголошував на тому, що ми частково можемо компенсувати брак артилерійських боєприпасів за рахунок більш активного використання дронів, зокрема FPV-дронів. Це ж абсолютно раціональний підхід. Мало того, що де-факто українська протидія ворожій агресії чим далі тим більше набуває ознак війни четвертого покоління, тобто фактично, коли замість особового складу, замість військового персоналу, місії та бойові задачі виконують техніка, безпілотні платформи, високоточне озброєння, зокрема артилерійське, зокрема ракетна система, а також система радіоелектронної боротьби. Так ми маємо використовувати і далі цю перевагу на полі бою, а не зупинятись на тих здобутках, які ми вже маємо, а і далі працювати над тим, щоб максимально збільшувати технологічну перевагу на полі бою, в тому числі за рахунок використання відносно дешевих безпілотних літальних платформ, які ми знаємо під назвою FPV-дрони. Можливо, насувається певне переформатування того, що називається операційним командуванням на певних напрямках. Можливо, буде переосмислення, можливо, буде загалом переосмислення логіки війни, так, з урахуванням тих мобілізаційних процесів, які на Україну сунуть. Розуміємо, що треба вишколити значну кількість живого ресурсу, розуміємо, що слід навчити їх працювати з відповідною технікою і так далі, і так далі. Можливо, підкоригувати те, що називається середня і, можливо, навіть частина вищої ланки командування. Процес серйозний. Безумовно. І тут я маю дуже серйозне застереження щодо тих чуток, про які зараз активно ширяться українським інформаційним простором. Щодо ймовірної ротації чи заміни генерала Залужного на іншого українського генерала на посаді головнокомандувача Збройних сил України. Чому це зараз неприпустимо? Справа в тому, що левова частина військово-технічної підтримки від наших західних партнерів відбувається в тому числі і за рахунок прямих комунікацій між головкомом, його апаратом та нашими західними партнерами. Після зміни головкома, саме прізвище головкома, може статися так, що ми втратимо певний проміжок часу на налагодження нових комунікаційних каналів та можливостей. Зараз, під час того, що вирує активні бойові дії на різних ділянках фронту, і під час того моменту, коли затвердження генерала Кирила Буданова, очільника військової розвідки нашої країни, що де-факто, що найближчі, можливо, місяць, можливо, два, ворог все ще буде намагатися трансформувати свою чисельну перевагу в територіальні здобутки, тобто ворог проводить свою наступальну кампанію. Чи маємо можливість розробити і та створювати умови для зволікання щодо певних комунікаційних каналів і відповідно отримання більш такої гнучкої та оперативної реакції з боку наших західних партнерів? Відповідь на це питання очевидна – ні, ми не можемо собі це дозволити.